ніхто не відвічається, зараз нет. Зв'язку немає, але він там. Диван, він на дивані лежав. Алла Степанюк, затамувавши подих, стежить за розбиранням завалів. Там, на першому поверсі квартири її батьків, а під завалами племінник 15-річний Борис. Хлопець мешкав із бабусею та дідусем. Батьки були в сусідній кімнаті. Батьки були у сусідній кімнаті, лягли відпочивати вже. Їх витягли, а він ні. Він там залишився, він кричав, коли все сталося. Вже стільки часу, а він там. Рятувальники вручну та за допомогою техніки поступово та дуже обережно розбирають завали, адже є ризик обвалу конструкцій, які нависли. У 9-поверхівку російський боєприпас прилетів близько 11-ї ночі. Внаслідок вибуху бетонні перекриття 5-поверхів обвалилися, зайнялися пожежі. Частина мешканців будинку опинилася під завалами чи у заблокованих помешканнях. Я через балкон, все було завалено, в мене не було можливості нікуди прийти, вийти я не могла. До дверей я не могла вийти. Я до вікна підійшла, з фонариком підсвітила і там стали кричати: виходьте, виходьте. Мене забрали, прийняли, піймали. Я пледом замоталась. І потім кепочку побачила, вона валялась на полу. А так я боса була. Від російського обстрілу постраждали понад 30 людей. 10 опинилися у лікарні з переламами, уламковими пораненнями. Двоє перебувають у тяжкому стані, інші у стані середньої тяжкості. Від завалів було спільними зусиллями рятувальників та правоохоронців врятовано 3 осіб. Працюють на місці підрозділи ДСНС, комунальні служби. Рятувальники працюють у тій частині будівлі, яка зруйнована, це якраз помешкання між 1-м та 5-м поверхами. Попередньо було використано авіаційний боєприпас, фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білоградської області. Прокурорами вилучено уламки для проведення експертизи, встановлення точного типу озброєння. О пів на другу з-під уламків дістали тіло чоловіка 25-30 років. Його особу встановлюватимуть. А на початку третього дня витягли і тіло 15-річного Богдана. Оксана Нчупоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Засудили, але як зупинити збільшення військової допомоги Росії, не знають. Радбас ООН обговорив відправлення північнокорейських військових до Росії. Окрім глибокого занепокоєння, звучали також і прогнози, що така ескалація може поширитись далеко за межі Європи. Український представник закликав зняти будь-які обмеження в наданні зброї. Наскільки гострим було засудження на Радбезі, слухала Ярослава Гудзиневська. З російськими паспортами та формою. Близько 12 тисяч північнокорейських військових вже готуються на російських полігонах. Такі шокуючі факти наводить представник України в ООН Сергій Кислиця. Посол не добирає слів. Каже, навіть миші та таргани знають, що агресор отримує допомогу від Північної Кореї, хоча вона перебуває під повними санкціями. Це зухвале порушення статуту ООН. В октябрі Україна та багато делегацій raised. Цілком зрозуміло, що відправка військ КНДР для підтримки агресивної війни Росії проти України є грубим порушенням міжнародного права. Надання або отримання солдатами КНДР будь-якої підготовки або іншої допомоги, пов'язаної з використанням зброї, зокрема балістичних ракет, також є порушенням резолюції Ради безпеки. Кислиця застерігає. Участь військ КНДР у російській війні проти України є дуже поганою новиною для всього світу. Переконаний, КНДР не надає своїх вояків Росії просто так. Вона має власні інтереси та цілі. Зокрема, хоче, щоб військові набули бойового досвіду. В майбутньому їх зможуть залучити до можливих бойових дій. Адже війна може поширити з Європи до Азійського регіону. Одягнуть північнокорейських вояків у російську форму. Та стрілятимуть зброєю російського виробництва. Буцімто навіть отримують російські паспорти, щоб зовсім не відрізняло від росіян. Військовий контингент КНДР чисельністю до 12 тисяч військовослужбовців приходить
підготовку на 5 полігонах Східного військового округу Збройних сил Росії. Цей контингент включає щонайменше 500 офіцерів армії КНДР, серед яких щонайменше 3 генерали. Згодом з військовослужбовці КНДР планується сформувати щонайменше 5 частин або з'єднань чисельністю від 2 до 3 тисяч військовослужбовців. Один такий підрозділ прирівнюється до мотострілецького полку. Представник Москви традиційно все заперечував. Бризкав слиною, брехав про якихось там інструкторів з НАТО в Україні. Вже традиційно згадав і про страшних натівських військових. А буцімто їхній дружній союз з Пхеньяном не порушує міжнародного права. Про те, що північнокорейські солдатів використають як гарматне м'ясо – ані слова. Натомість представник Південної Кореї знає, куди направлять цих вояків. Реальність така, що Росії потрібно більше солдатів, щоб прогодувати свою військову машину. І ми всі знаємо, що станеться з цими нещасними північнокорейськими солдатами, коли їх відправлять на смертельне поле бою. Як нелегітимні військові цілі, вони стануть просто гарматним м'ясом. Тоді як заробітна плата, яку вони повинні отримувати від Росії, піде прямо в кишеню Кім Чен Іна. Мені особисто шкода цих солдатів, як корейцю. США очікувано засудили дії КНДР. Вашингтон каже, Росія звернулася на допомогу через відчай, буцімто КНДР ледь не остання російська надія. Відзначили і російське лицемірство, ніби це не було очевидним. Адже ще кілька років тому РФ і сама підтримувала заборону військової допомоги для КНДР. Долучилась і Велика Британія. Позиція Сполучених Штатів незмінна. Ми захищатимемо інтереси України, скільки буде потрібно. Перемогу Росії за підтримки Північної Кореї не можна допустити. 10,000 troops. Підтримка КНДР Росії збільшується. Пхеньян надає істотну підтримку Росії, постачає боєприпаси, зброю та інші матеріали. І зараз до Росії прибули десятки тисяч військових, значну частину яких, як вважають, розгортають у Курську. Крім того, співпраця Росії з КНДР є прямим порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Постраждає не лише Європа. Війна може поширитись і до Азійського регіону. Про це вголос кажуть представники регіону. Однак як покарати Пхеньян, який вже під санкціями за такий крок, не знають. Так само міжнародна спільнота не знає, як запобігти подальшій військовій підтримці країни-терористки. Ярослава Лодзиневська, 5 канал. Допомога від Норвегії. Вже цьогоріч Осло передасть Україні винищувачі F-16 та система ППО NASAMS. Про це домовились Міністерство оборони обох країн. Це частина нового пакету допомоги на 500 мільйонів євро. Норвегія також виділить кошти на зброю і запчастини для цих літаків. Міністри обговорили і посилення української ППО і закупівлі для армії. Країна має намір інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс. Норвегія активно допомагає Україні захищати Чорне та Азовське моря. Від Осло ми отримали нові катери і елементи протиповітряної оборони. Верховна Рада у першому читанні підтримала бюджет на 2025 рік, повідомляє про це заступник голови податкового комітету Ярослав Желізняк. За нього проголосували 247 народних депутатів. За словами Желізняка, бюджетні висновки ухвалили в цілому. Єдина правка, яку скасували напередодні, це підвищення зарплат прокурорам на 37%. Шановні колеги, ми маємо забрати гроші на прокурорів. Бюджет має бути військовим. Ми маємо забрати гроші з телемарафону. Ми маємо змінити функціонування каналу «Рада». Ми маємо скасувати розпорядження, яке обмежують міжнародну парламентську діяльність. Це має бути бюджетом війни з воєнним спецфондом, з максимальною зарплатою військовий на фронті.